Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Сортують сміття та ще заробляють на цьому. У Дніпрі на житловому масиві «Сокіл-1» мешканці ОСББ створили пункт сортування вторсировини. Сучасне обладнання, комфортні кабінети, житло для сімейного лікаря. У Чистополі на Нікопольщині збудували амбулаторію. На Дніпропетровщині в розпалі жнива ранніх зернових. Аграрії вже зібрали 500 000 тонн озимих, ячменю та пшениці. І з Тбілісі з медалями. З юніорського чемпіонату Європи боксери Дніпропетровщини привезли 4 медалі. І тепер про це та інше більш детально. Жнива ранніх зернових на Дніпропетровщині в розпалі. Аграрії вже зібрали 500 000 тонн озимих ячменю та пшениці. Про це повідомили в обласному департаменті економічного розвитку. Зокрема, обмолотили 330 тисяч тонн озимої пшениці та майже 176 тисяч тонн озимого ячменю. Сільськогосподарські підприємства скосили понад 132 тисячі гектарів зернових. Це 16% від запланованого. Незабаром почнуть збирати озиме жито, яропшеницю, ячмінь та овес. Загальна площа зернових, яку мають зажнивувати, більш як 800 тисяч гектарів. Сортують сміття та ще заробляють на цьому. На житловому масиві «Сокіл-1» мешканці ОСББ створили пункт сортування вторсировини. Приймають скло, пластик, папір, метал, целофан. Автори ініціативи кажуть, це навчає суспільство усвідомлено розділяти сміття та навіть заробляти на цьому. За 2 роки накопичили майже 10 тисяч гривень. Гроші витратили на розвиток об'єднання співвласників будинку. Детальніше у наступному сюжеті. Пункт прийому вторсировини прямо в ОСББ. Його організували мешканці першого будинку на житловому масиві «Сокіл-1». Усе розпочалося 2 роки тому, розказують мешканки будинку Ірина та Алла. Ідею підтримала більшість. Я трошки була шокована тим об'ємом, який за тиждень моя родина з 4 людей, того, що можна сортувати, того, що можна переробляти, який об'єм ми збираємо. Коли я усвідомила, що багато-багато років все це виїжджало, стало трошки не по собі. Збір вторсировини щосуботи о 10-й. Бокси для сортування просто неба. На кожному назва категорії відходу – скло, метал, пластик, папір. Насправді у нас зараз сортується до 50 категорій і підкатегорій. Дуже багато. Але коли ти тільки починаєш, то це якась така вища математика і дуже важко. Тому ми завжди всім радимо і ми навіть наполягаємо починати з найпростішого. От ви розумієте, це скло, це пластик, це папір, це метал. Починайте з цього. До збору вже долучилися з півсотні сімей. Підтримує ініціативу і Михайло. Каже, сортування відходів – це і збереже довкілля, і додаткова копійка в скарбничку ОСББ. Когда есть выбор, просто выбросить на помойку и какую-то, допустим, денежку там, фонд ОСМД там получить, или просто там как-то сознательно помочь сортировки мусора, как-то лучше сюда. Прийшов здати пластикові пляшки та поліетилен і третикласник Сашко. Відходи приносить щовихідні майже рік. Уже змалку хлопчисько знає, чому важливо переробляти сміття. Тому що сміття забруднює природу та потім природа стає якийсь негарною чи вонючою. А ось Алла вторсировину сортує. Це різні пакетики, бо маєчки так звані, які в супермаркетах ми пакуємо щось, це окрема категорія. Окрема категорія так звані шуршики, тобто крупи і така паковка. Це п'ятірка. Шоколадки окремо. Коли склад заповнюється, вторсировину забирає мобільна бригада представників організації «Екопатруль». У середньому приїжджають на точку раз на місяць. По місту кожні вихідні. Зібране відправляють на переробку. Все практично сырье, которое то что-то дробится, что-то отправляется на заводы, на предприятия, на фабрики, которые с него изготавливают там пленка, тетради, книжки и так далее.
За кожну таку здачу вторсировини ОСББ отримує до 500 гривень. За два роки, діляться в об'єднанні, змогли накопичити 10 тисяч гривень. Невеликі гроші на за два роки, але на ці гроші ми вже почали замінювати клумби шини замінювати на більш цивільні клумби. Тобто це вже купували на ці гроші. Купували рослини для висадки на дитячому майданчику. Такі невеличкі поточні якісь потреби можна закривати за цей рахунок. Адреси пунктів прийому на мапі Recycle Map. Такі точки організували мешканці не тільки Соколу, а й житлових масивів Тополя і Фрунзенський. В департаменті екології міськради зазначають, кожен мешканець Дніпра залишає по собі майже 300 кілограм сміття на рік. 8% з них не потрапляє на звалища. Стас Коновалов, Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Готовність 100%. Сучасне обладнання, комфортні кабінети, житло для сімейного лікаря. У Чистополі на Нікопольщині збудували амбулаторію. Залишилося встановити меблі та обладнання. У медзакладі світлі приміщення для прийому пацієнтів, кабінети функціональної діагностики, лабораторія і денний стаціонар. Нова амбулаторія обслуговуватиме 1500 мешканців. Мрії здійснюються. У селі Чистопіль Нікопольського району незабаром відкриття новозбудованої амбулаторії. Місцеві розповідають, у них був маленький медзаклад. Проте з часом будівля застаріла, обладнання не вистачало, а на обстеження їздили до райцентру. Ми дуже раді, що ми накінець дочекалися цієї нашої нової амбулаторії. Ми довго чекали на це. І ось тепер ми вже надіємося, що ми вже тут будемо скоро перейдемо і будемо тут працювати. Тут у нас буде прийом лікаря сімейного, потім буде оглядовий кабінет, дитячий кабінет у нас тут буде, кабінет щеплень, кабінет денного стаціонара. Будівництво нової амбулаторії стартувало навесні поточного року. За кілька місяців виросло нове приміщення. Підрядники його утеплили, а всередині розвели комунікації, оздобили, встановили сантехніку та оснастили системами захисту. А потім заасфальтували доріжки та проїзди до медзакладу. Амбулаторія закінчена, да, на 100%. Всі інженери, системи, вода, каналізація, охранна сигналізація, все закінчено. Амбулаторія готова для заселення. Чистопільську амбулаторію звели за програмою «Велике будівництво». Незабаром первинну допомогу там отримуватимуть і дорослі, і малі. Є зручності і для людей з інвалідністю. У медзакладі тактильна плитка, пандуси. Облаштували також окремий санвузол з кнопкою виклику персоналу. Люди живуть в поважному віку, і це дуже важливо, що за всіма послугами саме по медицині люди будуть звертатися недалеко і будуть отримувати якісні і нові послуги. Сучасне обладнання, комфортні кабінети, кваліфіковані лікарі. У таких умовах тепер отримуватимуть медичну допомогу мешканці Чистополя. В іншій частині амбулаторії облаштували житло для двох сімейних лікарів. Там дві спальні, гардеробна і спільна кухня-вітальня. На Дніпропетровщині оновлюємо сільську медицину. З нуля зводимо 16 сільських амбулаторій. Одну з них цього тижня відкриваємо в Китай-городі. Нові амбулаторії будуть діяти в Могильові, Девладово, Мігліюватці, Томаківки. Амбулаторія у Чистополі обслуговуватиме 1500 місцевих жителів. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Фудкорти, ігрові майданчики, скейт-парк та зони для івентів. У Дніпрі осучаснюють покинуті десятиліттями сквер металургів. Майже 4 гектари території на перетині вулиць Щербаня, Костя Гордієнка та проспекту Мазепи розчистять від хащ та сміття. У департаменті парків та рекреації Дніпровської міськради вже розробили план та розпочали роботи з благоустрою. Капремонт зони дозвілля для 15 тисяч дніпрян планують завершити за рік. Парк орієнтований перш за все на відпочинок наших громадян, тому ті локації, які є і служать для відпочинку, тобто чи це локація для проведення інвентів, чи дитячих ігор, чи спортивних змагань, спортивних розваг. Звичайно, буде і територія фудкортів відокремлена, да, для того, щоб все мати і компактно, да, тому що площа 3,7, власне кажучи, вона вимагає і того, щоб розмістити ці локації і зробити їх компактними, доступними на даній місцині.
В Україні відновлюють темпи вакцинації. Лише за минулу добу щепилися 83 тисячі українців. Це втричі більше, ніж у неділю. Такі дані наводять у Міністерстві охорони здоров'я. Спочатку кампанії загалом вакцинували понад 2 300 000 людей. В листі очікування зараз майже 800 тисяч українців. Найефективніші в боротьбі з COVID дві вакцини – це Pfizer та AstraZeneca. Такий висновок зробили британські вчені. Результати їхнього дослідження оприлюднила Financial Times. У червні науковці дослідили понад 14 тисяч випадків захворювання штаму Дельта і дійшли висновку – саме ці препарати допомагають легше переносити хворобу. Смертність серед британців, яких імунізували Pfizer та AstraZeneca, у 20 разів нижча пікового показника. Міксувати дозволили. В Україні дали добро на змішування вакцини від коронавірусу. Зокрема, МОЗ дозволив робити мікс ковід-препаратів компанії Pfizer і Moderna. Про це повідомив член оперативного штабу Міністерства охорони здоров'я з питань вакцинації Федір Лапій. Тепер Pfizer можна вводити після першої дози AstraZeneca. При цьому вакцину CoronaVac не змішуватимуть з іншими, оскільки поки немає даних про комбінацію китайської вакцини з іншими. У той же час, повідомляють американські ЗМІ, Pfizer незабаром оголосить про необхідність введення третьої дози вакцини від коронавірусу для більш стійкого імунітету. Водночас Всесвітня організація охорони здоров'я застерігає від змішування декількох препаратів проти COVID-19. Про це заявила головна наукова співробітниця організації Сумія Свамінатан, називаючи це небезпечною тенденцією. За її словами, зараз мало інформації про вплив міксу вакцин на здоров'я, щоб робити висновки. А ось Європейське агентство з лікарських засобів вважає ефективним і безпечним змішування різних вакцин від коронавірусу. Кажуть, абсолютно всі вакцини працюють однаково. Завдали державі збитки на майже 7,5 мільйонів гривень. СБУ викрила махінації з перевезенням промислових вантажів в Криворізькій філії «Укрзалізниці». У відомстві кажуть, посадовці штучно занижували вартість транспортних послуг держпідприємства в інтересах афілійованих бізнес-структур. За результатами судово-економічної експертизи підрахували збитки. Факти протиправної діяльності підтверджує документація, яку вилучили правоохоронці під час обшуків. Високопосадовцю структурного підрозділу «Укрзалізниці» повідомили про підозру. Триває слідство. За попередніми даними слідства, один з керівників філії організував механізм ухилення підприємців від сплати встановленої суми платежів за використання рахомого складу «Укрзалізниці». Для реалізації схеми її учасники вносили недостовірні відомості до звітної документації. Встановлено, що для перевезення вантажів одного з промислових підприємств посадовці виділяли платформи з додатковим технологічним обладнанням. При цьому до бухгалтерських документів вносили ціни як за експлуатацію звичайних вагонів, не призначених для транспортування промислової сировини. 250 кущів конопель та 1,5 кілограма висушеного і подрібненого канабісу вилучили поліцейські у Жовтих Водах у 37-річного місцевого жителя. Теплиці, які він обладнав для вирощування конопель, допомогли виявити фахівці з підрозділу аеророзвідки. Вилучені кущі нарковмісних рослин направили на експертизу. Поліція відкрила кримінальне провадження. Нагадаємо, в області продовжується операція «МАК». Незаконні плантації шукають не тільки на землі, а й з повітря, використовуючи спеціальні літальні апарати. Заскочили на гарячому наркоділка і в Амур Нижньодніпровському районі Дніпра. Поліціянти провели обшук та вилучили 18 пластикових флаконів з речовиною, схожою на опій ацетильований, та майже 40 сліп-пакетів. Чоловік зберігав наркотики для подальшого збуту. Все вилучено правоохоронці направили на експертизу, а порушника затримали. Дану особу затримано. Вартість вилученого за цінами чорного ринку складає близько 100 тисяч гривень. Даній особі повідомлено про підозру у скоєнні злочину за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає від 6 до 10 років позбавлення волі. Робив і буду робити добро. Актор відомого харківського театру абсурду «Воробушек» Олександр Сердюк уже вдруге привіз до Дніпра свій моноспектакль. Вистава із трьох дій, які наповнені реальними історіями. У них і людські стосунки, і дитячі спогади, і пережиті емоції. У такий спосіб, каже автор, шукав свою внутрішню дитину. Бачила моновиставу і наша Лада Донець.
Як в селі рано починається вікно, сонечко, дерево, так, тю-тю-тю-тю, щось там. Ні, мертва миша біля твоєї голови. Мертва миша. Ти покидаєш, відкриваєш очі, мертва миша голова, а за нею твоя кішка. І вона така посміхається, каже: господар, ти не зря мене кормиш. Так? Робив та буду робити добро. Це постановка актора Харківського театру абсурду Олександра Сердюка. Автор зазначає, його творчість інша. Різниця від традиційного і його погляд на гумор. Ідея створити моновиставу з'явилася несподівано. Олександр написав сценарій, посперечавшись з адміністраторкою свого театру. Вона палила сигарети, не паліть сигарети. І я сказав: блін, а чого, навіщо воно тобі треба? Давай, ти не палиш сигарети більше ніколи, а я напишу виставу. Автор розповідає, створив постановку торік під час весняного карантину. В ній – реальні історії з його життя, які переплітаються з дитячими спогадами та емоціями. Моновиставу Олександра Сердюка вже бачили у Києві, Харкові, Львові, Чернівцях, Одесі, Сумах та навіть Кутаїсі. До Дніпра ця постановка приїхала вже вдруге. Актор підкреслює, формат вистави обрав не випадково. Я його найбільше за все ненавидів і вважав, що хто актори, ну це якісь божевільні, які грають в такому стилі, бо ну ти не знаєш, півтори години тобі треба тримати глядача в цікавості, і ти один. На сцені нічого зайвого. Монологи актора доповнюють лише світло і музика. Їх органічне поєднання глядачам припало до душі. Цікаво те, що це моновистава, за рахунок чого буде відбуватися дійство, окрім одного актора. Тому що дуже важко самостійно заповнити простір сцени. Мені інтересують, в принципі, мої дитячі травмы и вообще детство, так как я его плохо помню, а здесь говорится о детстве, и меня это трогает. Моновистава з 9 частин. Автор говорив на одвічні теми – втрати, щастя, любов, добро. Зізнається, локдаун допоміг йому віднайти свою внутрішню дитину, а потім народилася й постановка – робив та буду робити добро. Коли ти не обманюєш внутрішню дитину, це є добро. Тобто, і, мабуть, а у кожного з нас ще є всередині ця внутрішня дитина, її треба періодично, щоб вона прокидалася. У вересні Олександр Сердюк знов приїде до Дніпра і ще раз покаже свою монопостановку. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Сильні духом і тілом. Майже сотня ветеранів АТО із 20 регіонів України взяли участь у другому етапі ігор нескорених, що пройшли у Кривому Розі. Найсильніших визначали у плаванні та стрільбі з лука. Легкоатлетичну частину національних змагань вже провели у Черкасах. Потім сильних духом приймала Дніпропетровщина. Організатори ігор нескорених кажуть, перенесли їх зі столиці в регіони, аби наблизитися до ветеранів. Зазначають, головне в цих змаганнях не медалі, а соціальна реабілітація бійців, які отримали поранення, захищаючи країну на Сході. Наступним етапом ігор нескорених стануть баскетбол на візках та волейбол сидячи. Для мене це абсолютно природньо бути в спорті і займатися самовдосконаленням, доглядати за своїм тілом, аби воно було в добрій формі. А через тіло ми впливаємо на свідомість і на дух, звичайно. Все, що ми робимо завдяки волі. Спорт – це те, що допомагає нам зібратись. В першу чергу впевнений, що для кожного, хто приймає тут участь, дійсно це перемога над самим собою. Тобто, ну, розуміння того, що ти можеш робити після поранень те, що і до того, відверто кажучи, дає сили. От. Ну і, звичайно, спортивний інтерес нікуди не дівається. Ми хочемо робити змагання не в Києві, а в регіонах, в обласних чи регіональних центрах, насправді навіть в селищах. Тому що важливо йти до людей, до ветеранів і проводити спорт там, де вони живуть. Із Тбілісі з медалями боксери Дніпропетровщини з тріумфом повернулися з юніорського чемпіонату Європи. На змаганнях у столиці Грузії наші юнаки і дівчата здобули одну золоту, дві срібні і одну бронзову нагороду. З героями європейського турніру поспілкувався і наш В'ячеслав Куліш. На шиї 14-річної Вікторії Щербини – срібна медаль чемпіонату Європи. У півфіналі турніру представниця Кам'янського перемогла спортсменку із Хорватії. Втім, у фіналі поступилася росіянці. Я до сих пор не можу знати тим, що я вже є срібним чемпіоном Європи. Це до сих пор для мене щось особливе. Суперниця була росіянка. Було переживання тим, що я думала, що ця дівчинка більш опитна, так і оказалось. Що дівчинка лівша, я з лівшою не дуже люблю працювати. Ще 10 місяців тому Вікторія займалася гандболом і лише за щасливого збігу обставин вийшла на боксерський ринг, каже тренер спортсменки Геннадій Молоков.
История с Викой – это история практически как бы Золушки. Потому что человек за 10 месяцев тренировок достиг такого успеха на чемпионате Европы, добиться серебряной медали. Некоторые, будем откровенно говоря, за всю жизнь такого не добиваются. Но она человек, который очень работоспособный. Она умеет услышать тренера и слушать, и выполнять поставленные перед ней задачи. Ще одну срібну медаль у ваговій категорії до 46 кілограмів завоювала 16-річна Софія Турбініна. На шляху до медалі боксерка з Павлограда перемогла спортсменок з Греції, Вірменії і Грузії. Натомість у фіналі судді з рахунком 29-28 віддали перемогу її суперниці. Ми просчитали дівчинку. Дівчинка теж була левша, а це дуже рідко буває. Левшей дуже мало. Я теж левша. І дуже странно, коли зустрічаються одразу в рингі дві левші. Ну, вроде бы, первый раунд забрала я, второй раунд выиграла соперница чисто, а третий раунд был равный. Запам'ятається цей європейський турнір юному Владиславу Поліводі. 16-річний дніпрянин виборов бронзу та виконав норматив майстра спорту України. Особливо закарбувався спортсменові чвертьфінальний бій з боксером із Вірменії. Виграв по більшій часті за счет того, за счет желания, за счет стремления, за счет характера. Ну и с этим армяном я уже встречался в Харькове на международном турнире, то есть у меня были записи боя, то есть я это все проанализировал с тренером. Хлопці і дівчата виклалися на повну. Так оцінюють виступ юних боксерів на європейській першості тренерський штаб Дніпропетровської команди. Дуже хорошо виступила команда Дніпропетровської області на чемпіонаті Європи. 4 представителя, 3 дівчатки, 1 хлопчик і 4 медалі. Я думаю, це найкращий показатель областей з України. Зараз майбутні зірки боксу готуються до нових стартів. Вже за рік вони представлятимуть Дніпропетровщину на чемпіонатах світу і Європи серед молоді. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Виховують власних чемпіонів. У Кам'янському завершилася перша зміна тренувального табору з баскетболу. Я все зможу. Декілька тижнів юні спортсмени здобували ігрові навички під керівництвом досвідчених тренерів, переглядали баскетбольні матчі та аналізували разом з експертами. На заключне тренування прийшли представники влади, баскетбольної федерації, тренери і батьки. Тренувальний табір для дітей та молоді організувала Федерація баскетболу Кам'янського. Ініціативу підтримали керівництво міста та депутатський корпус. Щодня баскетбольний табір відвідували десь з півсотні дітей від 10 до 16 років. Юні спортсмени з різних шкіл міста тренувалися, відвідували тренінги зі спортивної психології, переглядали матчі та обговорювали з тренерами ігрові ситуації. Кажуть, прокачали свої навички гри в баскетбол і отримали багато позитивних емоцій. Лагер замечательний, колектив дуже дружний. Тренировки были очень качественные, очень тяжелые, ну как надо. Вставал в 6 утра, чтобы прийти на тренировку, это закалял дух. Сейчас есть такая возможность, это очень крутой паркет, очень крутой вообще зал. Безумно понравилось, все очень круто. Ну я так, в таких залах никогда не видел, я такие залы только в фильмах видел. Ідея організувати безкоштовні заняття для місцевої молоді належала тренеру та гравцю баскетбольного клубу «Кам'янське» Ельджуну Алієву. Він зізнається, хотів наблизити юних кам'янчан до їхньої мрії. Каже, бути глядачем та вийти гравцем на паркет справжнього баскетбольного майданчика – різні речі. Для них велика радість просто бути в цьому залі, ходити по цьому просто паркету. Стукать здесь мячом. Я уверен в том, что именно сейчас здесь зарождаются мечты. Зарождається любов к баскетболу. У Федерації баскетболу Кам'янського кажуть, ініціатива матиме продовження. Тренувальний табір за кілька тижнів став надзвичайно популярним. Вони вже отримали багато дзвінків від батьків, які цікавилися, як вони можуть провести своїх дітей на такий баскетбольний вишкіл. Лагерь був направлений на те, щоб діти могли ознайомитися з самим видом спорту, як баскетбол, тобто отримали перші ази, навики. Попробували себе в качестві будущих спортсменів. У міськраді Кам'янського говорять, продовжують розбудовувати інфраструктуру та створювати умови для розвитку спорту. Зараз у місті в 3 районах будують одразу 3 нові багатофункціональних стадіони з ігровими зонами, де будуть і майданчики для гри в баскетбол. Хочу поздравити вас з окончанням баскетбольної школи. Я уверен, що ви за це час отримали много нових спортивних навиків. Я желаю вам успіхів, побід на цьому путі. Перша зміна у дитячому таборі фінішувала. Загалом на тренуваннях побували понад 300 юних спортсменів. У серпні планують провести ще одну школу баскетбольної майстерності. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому у мене все. Бажаю гарного завершення вам робочого дня. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайте зв'язок відкритим та не перемикайте.